Вітаємо всіх телеглядачів програми «Форум ТВ». У сьогоднішній програмі звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Продовжимо показ фільму про історію створення кредитової спілки «Будучність» та завітаємо на презентацію книги професора Любомира Луцюка «Операція відплата». А зараз вашій увазі звіт тижневих новин від Роксолани Буяк. Новий тиждень, нова порція новин з Канади до вашої уваги. Чим відзначилися останні 7 днів, традиційно розповідаємо в ефірі програми «Форум ТВ». В студії працює Роксолана Буяк. Вітаю вас! Більше 1 мільйона дефіцитних доз дитячих ліків з'явиться в канадських аптеках вже цього тижня. Йдеться про знеболювальні та жарознижуючі препарати Tylenol та Advil, які вже з весни цього року практично зникли із полиць аптек та супермаркетів. Головний радник Міністерства здоров'я Канади доктор Супрія Шарма заявила журналістам наприкінці минулого тижня, що міністерство використовує усі важелі, які є в його розпорядженні, щоб виправити ситуацію. Чиновники розуміють, що це дуже складна ситуація для батьків та медичних працівників. Понад 1 мільйон препаратів буде розподілено між лікарнями, аптеками та пунктами роздрібної торгівлі, і вони мали з'явитися в продажі вже на початку цього тижня. Натомість в Міністерстві здоров'я не уточнили, за яким принципом ліки розподілятимуть по країні, лише зазначивши, що діятиме принцип рівності. Особлива увага приділятиметься сільським та північним територіям країни, де діти проживають набагато віддаленіше від лікарень, ніж у містах. За даними останнього перепису населення, лише в Онтаріо проживає майже 2 мільйони дітей до 12 років. До слова, протягом першого тижня листопада 64% всіх випадків сезонного грипу припали на дітей віком до 19 років. Вартість життя в Канаді для сім'ї з 3 людей становить від понад 3 до 5 тисяч доларів на місяць. Це свіжа статистика від канадської фінансової компанії «Wawa». Отож, найнижчі витрати у провінціях Ньюфаундленд та Лабрадор, Нью-Брансвік, Квебек, Манітоба та Саскачеван. В усіх цих провінціях сім'я з 3 людей щомісячно витрачає на необхідні потреби від 3 до 4 тисяч доларів. В решті канадських провінцій вартість щомісячних потреб становить від 4 до 5 тисяч доларів. Найдорожче життя обходиться у 2 містах – Ванкувері та Торонто. Відповідно, провінції Британська Колумбія та Онтаріо визнали найвитратнішими для гаманця. Автори рейтингу брали до уваги вартість житла, продуктів харчування та першої необхідності, громадського транспорту та витрат по догляду за дітьми. До інших новин. Канада збільшить військову присутність в Індо-Тихоокеанському регіоні. Відповідно, заяву напередодні зробила міністр оборони Канади Аніта Ананд. Вона пояснила, що у разі потреби Канада зможе як кинути виклик Китаю, так і з ним співпрацювати. За її словами, найближчим часом канадський уряд опублікує оновлену стратегію дій, яка містить деталі про політику країни в Індо-Тихоокеанському регіоні. Україна просить Канаду та Великобританію допомогти створити ракетний щит. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. У середу, 16 листопада, за словами Зеленського, відбулася телефонна розмова з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком та очільником уряду Канади Джастіном Трюдо. Український президент уточнив, що він поінформував колег про чергову хвилю російського ракетного терору. Він також закликав посилити допомогу Україні у створенні ракетного щита. Разом з тим, український президент подякував за вагому підтримку України з боку Британії та Канади у протидії російській агресії. Тим часом Канада запровадила санкції проти виробника іранських дронів. До санкційного переліку було внесено 6 фізичних та 2 юридичних осіб. Ці санкції націлені проти високопосадовців, впливових прибічників режиму та компаній, що брали участь у грубому та систематичному порушенні прав людини в Ірані, в тому числі жорстоких утисках протестувальників та шкідливих діях режиму за кордоном. Йдеться про пов'язану із корпусом вартових Ісламської революції виробничу дослідну компанію «Шахет», яка випускає дрони-камікадзе, що активно використовуються Росією для ударів по території України. Друга компанія, що потрапила під канадські санкції, це державне підприємство, яке також виробляє дрони для продажу Росії. Усе майно та кошти підсанкційних осіб на території Канади заморожується, а їм самим забороняється в'їзд до країни. Війна в Україні – одна з головних тем Міжнародного безпекового форуму в канадському Галіфаксі. –
У події, що проходила минулими вихідними, традиційно взяли участь представники урядів та парламентів з демократичних держав світу, провідні фахівці-політологи та експерти у сфері міжнародних відносин, безпеки та оборони. За словами організаторів, якщо минулі роки учасники форуму передбачали загрози світовим демократіям, то цього року вони фокусували увагу на загрозах світовій безпеці, спричинені повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Серед питань, які розглядалися на Галіфакському форумі – продовольча та енергетична безпека, протидія дезінформації та остаточна перемога України. До слова, Міжнародний безпековий форум у Галіфаксі був заснований за підтримки канадського уряду у 2009 році та діяв як частина німецького фонду Маршала Сполучених Штатів. З 2011 року форум працює як незалежна організація. Посол України в Канаді стала представником України при Міжнародній організації цивільної авіації. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський минулого тижня. Міжнародна організація цивільної авіації є спеціалізованою установою ООН та займається організацією і координацією міжнародного співробітництва держав у всіх аспектах діяльності цивільної авіації. Учасниками організації є близько 190 держав, серед них Україна. Штаб-квартира розташована в місті Монреаль в Канаді. До Юлії Ковалів цю ж посаду обіймав колишній посол України в Канаді Андрій Шевченко. І наостанок випуску у Канаді знайшли монету віком понад 600 років. Поки що невідомо, як саме артефакт опинився у провінції Ньюфаундленд та Лабрадор. Вважається, що монета може бути найстарішою, яку коли-небудь знаходили на території країни. Її виявив цього року історик Едвард Гайнс. Однак знахідка ще викликає багато запитань у дослідників. Наразі відомо, що золота монета – це чверть. Вона має англійське походження та найстаріша із знайдених у Канаді. Її викарбували в Лондоні. Припускають, що це сталося між 1422 та 1927 роками. Монета має вартість приблизно 81 долара. Також знахідка мінімум на 70 років старіша за час, коли європейці прибули на Канадський острів. Ця 600-річна монета передує першому задокументованому контакту європейців з Америкою ще з часів вікінгів. На сьогодні у мене все. Форум ТВ продовжує тримати вас в курсі головних новин в Канаді. Про все найцікавіше розповідаємо вам першими. Дякую за увагу. На все добре. Продовжуємо показ фільму «Кредитова спілка «Будучність. Шлях успіху» до 70-річчя кредитової спілки «Будучність». Автор Наталка Попович та Костянтин Сніцер. Ця частина програми «Форум ТВ» спонсорована кредитовою спілкою «Будучність». Кредитова спілка «Будучність» міцніла фінансово, зростало членство, відкривалися нові відділи. За ці 70 років кредитова спілка «Будучність» досягла неймовірних фінансових успіхів. Працює 6 відділів в Онтаріо. Для задоволення зростаючих потреб членів відкрито нові гілки бізнесу – відділ управління майном, відділ забезпечення страхування. Будучність та її члени заснували харитативну фундацію «Будучність», а це – крок у майбутнє. Це забезпечення української громади на довгі-довгі роки праці, праці на вшанування історії і для продовження майбутнього українців в Канаді. Фундація підтримує проекти у сфері лідерства, збереження історії, видавництва, з питань релігії та культури. Будучність зайняла гідне місце серед інших етнічних кредитівок Онтаріо. Вона не тільки задовільняла фінансові потреби громади, але стала міцним фундаментом, стала серцем української громади. Неможливо згадати і перелічити всі громадські організації, всі події різного роду, які підтримала кредитова спілка «Будучність». Українські церкви, культурні центри, творчі колективи, спортивні команди, садочки, школи, фестивалі. Надзвичайно велика історія громадської підтримки. І навіть неможливо собі уявити, що громада би робила без кредитової спілки «Будучність», без її підтримки. Та найголовніше, кредитова спілка «Будучність» ніколи не забувала, хто її створив, хто її заснував, яке її коріння. Україна жила і живе в серцях засновників,
її дирекції, працівників, адміністрації, її членів. Кредитова спілка «Будучність» стала місцем зустрічі гостей з України. Тут вітали єпископа Української греко-католицької церкви Львівської єпархії Володимира Стернюка, першого президента Незалежної України Леоніда Кравчука, голову Національного банку України на той час Віктора Ющенка, який пізніше став президентом України. Тут вітали політиків та громадських діячів з України, Ганну Гопко, історика Вахтанга Кіп'яні, представника кримо-татарського народу, дисидента Мустафу Джамільова. Серед гостей були співаки Ніна Матвієнко, Олег Скрипка, Павло Дворський, Тарас Чубай, Руслана, група «Антитіла» та багато інших митців. Надзвичайно приємними та емоційними були зустрічі з українськими військовими, з українськими ветеранами. І ми ніколи не забудемо зустрічі, які ми мали тут, у Торонто, із збірною команди України, яка брала участь у іграх нескорених. Кредитова спілка «Будучність» була одним із головних спонсорів їхньої зустрічі величавого бенкету у центрі міста і обдарувала кожного із членів увагою та дарунками. Дирекція, працівники та члени були завжди активними в організації мітингів на захист українських інтересів, виступали на радіо та телебаченні, брали участь в офіційних поїздках делегацій в Україну. Коли над незалежністю України зависла небезпека, коли проросійські сили намагалися захопити владу, український народ повстав. Помаранчеві прапори революції замайоріли не тільки в Україні, але і в Канаді. Українська діаспора підтримала демократичний вибір України та кандидата на посаду президента України Віктора Ющенка. Дирекція будучності, працівники та члени були активними у всіх акціях, які проходили на підтримку України, на підтримку помаранчевої революції. Будучність виділила значну суму на підтримку цього руху, а також працівники будучності їхали в Україну і працювали там як міжнародні спостерігачі на виборах. Київ, Майдан, Революція Гідності, Небесна Сотня. Ці слова з гордістю та болем відгукуються у серцях української діаспори. Знову небезпека над Україною, над її незалежністю. Будучність та її члени одразу ж відгукнулися на допомогу. Створено фонд «Євромайдан». Велика фінансова допомога пішла на підтримку протестуючих. Наша громада мала можливість також зустрічатися тут, у Торонто, із активними учасниками «Євромайдану» Андрієм Парубієм та Зеновієм Медюхом. За ініціативи члена кредитівки Мотри Ільницької було засновано фонд «Небесна Сотня». І завдяки щедрим пожертвам нашої громади на цей фонд змогли допомогти усім родинам героїв Небесної Сотні. Початок 2014-го. Споконвічний ворог України – Росія – захопила Крим та частину Донецької та Луганської областей. При кредитовій спілці «Будучність» створено фонд приятелів Збройних сил України. Ініціатором стала Ліга українців Канади та Ліга українок Канади. Ліга українок Канади заініціювала в «Будучності» фонд «Ангели-хоронителі України». Допомога в створенні реабілітаційних центрів для українських військових. Також при «Будучності» створено гуманітарний фонд «Друг героя». Це реабілітація за допомогою собак, поранених військових, а також дітей, які перебували на територіях, де відбувалися бойові дії. І знову члени і кредитова спілка «Будучність» вкладали свої пожертви на ці фонди. Ми пишаємося членами кредитівки, які пожертвували 100 тисяч своїх дивідендів за 2014 рік на фонди «Приятелі Збройних сил України», фонд «Ангели-хоронителі України» та фонд «Небесна Сотня». 24 лютого 2022 року – широкомасштабна війна Росії проти України. Це війна не тільки війна Росії проти України, це війна Росії проти українців цілого світу. Українці цілого світу згуртувалися.
фонди, рахунки яких відкриті в кредитовій спілці «Будучність», продовжують працювати. У співпраці із корпорацією «Міст» організовано пересилку безкоштовної гуманітарної допомоги до України. Так, цеглинка до цеглинки. Українці цілого світу, українці в Канаді, в тому числі кредитова спілка «Будучність» та її члени, вкладають свої цеглинки у велику перемогу України. Кредитову спілку «Будучність» створили представники повоєнної хвилі еміграції, які бачили українську громаду фінансово сильною, яких хотіли зберегти українство в країні, яка їх прихистила, яка дала можливість жити та розвиватися. Справу засновників «Будучності» продовжують діти, внуки, українці, які прибули із Польщі, із колишньої Єгославії, українці, які прибувають із України, усі ті, які підтримують українську установу, які підтримують українство в Канаді і які підтримують Україну. 70 років з часу заснування кредитової спілки «Будучність» – це 70 років наполегливої праці ентузіастів, патріотів. Це 70 років фантастичної праці у сфері фінансів, української мови, українських традицій та культури. 70 років виховання підростаючого покоління в любові до своєї громади, до України. Кредитова спілка «Будучність» була заснована під гаслом «Свій до свого по своє». Нехай це гасло єднає українців і надалі. Нещодавно в Українському культурному центрі «Олдміл» у Торонто відбулася презентація книги професора Любомира Луцюка «Операція відплата», організована Лігою українців Канади, Лігою українок Канади, дослідчо-документаційним центром та фундацією «Будучність». Щира подяка Українському культурному центрі «Олдміл» Торонто. Вашій увазі наступний репортаж. Сьогодні програма «Форум ТВ» в Українському культурному центрі «Олдміл» у Торонто, де буде відбуватися презентація книги історика-професора Любомира Луцюка «Операція відплата». There's a war on, and I know that many of us are more involved and interested in what's going on in Ukraine today than we are perhaps in some of the historical issues that I'll be detailing in the next half hour to 40 minutes. But in fact, the war that is being waged against Ukraine and Ukrainians today is at the same time also being waged against us. It's a genocidal war against the Ukrainian state and Ukrainians in Ukraine, and at the same time, it is a war intended to disrupt and dismember the Ukrainian diaspora. And this is what I will be talking about tonight. Now, my involvement with this began in 1985. I was a much younger man then. I had come back to Toronto from the University of Alberta, where I finished my PhD. I had studied Ukrainian refugee immigration to Canada after the Second World War, the so-called DPs. So I was someone who had spent a few years analyzing and thinking about who these Ukrainians were who came to Canada after the Second World War, what their wartime experiences had been, what they had suffered, what they had seen, and why they came to Canada, the United States, England, and so on. I had no idea that when I came back to Toronto in 1985, that I would very soon become embroiled in a very difficult period for the Ukrainian-Canadian community, and indeed the Ukrainian diaspora as a whole, the debate over whether or not there were thousands of Nazi war criminals hiding in our community. Пане Луцюк, вітаємо вас сьогодні тут у Торонто. І сьогодні є презентація книги «Операція відплата». Звідки прийшла ідея і про що книга? Well, the idea for Operation Payback came from the KGB.
Not from me. It's a document that was generated in 1985 by the Ukrainian KGB in consultation with the KGB of the Soviet Union. And the purpose of the document of the campaign was to orchestrate tension between the Jewish and Ukrainian diasporas, to break them apart around the issue of alleged war criminals in North America. So the whole idea was to stoke discord between the Jewish and Ukrainian diasporas so that they would never get together, and to do it by using this whole argument that there were thousands of Nazi war criminals hiding among the Ukrainian community of North America. Unfortunately, the government was not able to prove in a single case that there was a Nazi war criminal in Canada. And so, after several frustrating years, from their point of view, and from the point of view of those in the Jewish community who advocated that there were thousands hiding here, the government began bending to pressure. And the government of Canada, unfortunately, from my point of view, took the line that they would follow the American pattern. And in the United States, the investigating agency, which was called the Office of Special Investigations, the OSI, didn't try to prove that someone was guilty of a war crime. They said, if you're in the United States and you now affirm that you were in Divizia or in Oulun or PA, then you must have lied to us when you came here and got your citizenship, because we screened everyone perfectly. And if you're here, you shouldn't be here, because we were screening people like you out back in 45, 46, 47, 48, 49. So if you're here, you must have lied. So they used the much less rigorous method of saying, we will denaturalize you and deport you if we think you lied about who you were when you came to the United States and therefore obtained your citizenship through misrepresentation. Well, I was involved with the Duchenne Commission as a young academic. So when I graduated from the University of Alberta in 1984 and I came back to Toronto to do postdoctoral studies at the University of Toronto, I was involved with the Civil Liberties Commission, which became later the Ukrainian Canadian Civil Liberties Association under John Gregorovich. And that group was constituted to defend the community's good name against these allegations that we were hiding Nazis in our midst. So I began this work, if you like, in 1984-85, and it's been something that I've never lost sight of. But what makes it fascinating is that we always thought, we suspected that the KGB were behind this, but we couldn't prove it. Now we have Chorna Nabila, black on white, evidence that the KGB orchestrated the whole thing, created these arguments and this tension that exists to this day. And you see it when people desecrate Ukrainian monuments in Edmonton or in Oakville or in Toronto. They attack businesses or Putin himself. I mean, remember that on the 24th of February, when Putin announced his special military operation, what did he say he was going to do? He was coming to Ukraine to get rid of the Banderivchi. That's what he actually said, Banderivchi. Not Nazis, not extremists, not, you know, patriots. Banderivchi. So this whole mentality, the Soviet mentality, you might think disappeared in, you know, 1991 with the collapse of the Soviet Union, but in fact, it still persists, it's still relevant, it's a way in which the Ukrainian diaspora is still being weakened by these allegations. If you ask the average Canadian, were there Nazis in Canada after World War II? Did they hide here? The answer will almost always be yes. And that's because the KGB planted that story, and they brag about it, by the way. This isn't kind of a vague statement. They say, we planted stories in the Toronto Star. They say it right there. They say we planted bulletins and pamphlets and things around the United States, and we created the Office of Special Investigations in the U.S. to investigate Nazi war criminals. And we were so successful in the United States that we did it in Canada, and we got the Duchenne Commission. Хто, на вашу думку, має читати цю книгу? Всі наші громадяни. Well, I think the thing is, there's two people, or two groups. One is our youth. It's in English. And many students will go to university or will associate with Canadians, like normal, perfectly normal, and will hear that, you know, your grandfather was in that Ukrainian Galician division. He was a Nazi, a sympathizer with the Nazis. Or your grandfather was in Oulun or PA. Your grandmother helped support Oulun. They were all fascists. Well, that's not true. So
I think for that next generation, which did not have to go through the Duchenne Commission, did not suffer, that was a very unpleasant time, I must tell you. They didn't have to go through that, but they should learn about it. And of course, those of us who were there, it brings back memories of struggle against of some very competent people, people who were committed to their cause. I mean, the Jewish community did the right thing. They said, my God, there are Nazis in Canada. We should get rid of them. I completely agree. My mother was a slave laborer. I have no reason to support Nazis. She suffered because of them. So from my point of view, hopefully the Jewish community will read this and say, we got conned. Now, this doesn't mean that there weren't some bad Ukrainians in World War II. Of course there were. There were some bad Jews in World War II, too. People did all sorts of things during the war to survive, or out of fear, or out of greed, or out of prejudice. But in the main, what the KGB did was they took those few bad apples and they made it into a big campaign to sort of split Jews and Ukrainians in the diaspora. And we all know the Jewish community is hardworking, very influential, earned its place in society by hard work. Ukrainians, perhaps a little less so, but there are more of us. And so they took these two constituencies and they put them into a fight. And everybody knows that that fight continues, right? And so the young generation of Jewish Canadians are raised to believe that, you know, those Ukrainians, they're not, maybe not the boy and girl you're playing with at school, but their grandparents were bad people. The poison that the KGB inserted into the body politic of North America has had consequences now for half a century. Ask your neighbor tomorrow or next day, do you think that there were Nazis in Canada after the Second World War that maybe hid in the Ukrainian community? I bet you every one of you will get a yes, right? People who know me, stay away from me if I come near them and try to ask them that question, but because they know I'll start jumping on them. But the reality of it is, most of our fellow Canadians would say yes. And they might say, but that's in the past, it's all gone, you know, we're standing with Ukraine and all that, but there's that lingering doubt. So the Soviets, give them credit. My afterword in the book is called Give the Devil His Due. They were brilliant. They took these long-standing prejudices and stereotypes, they stoked them, they disrupted the beginnings of what was going to be some collaboration between Jews and Ukrainians in the diaspora around human rights issues, the dissidents and so on, the refuseniks. People were starting to work together in Ukraine and here, and the Soviets were alarmed about that, and so they used the World War II war crimes thing to break us up. And you don't have to believe Luba Berlichuk, because we got it in writing. Ви з Володимиром В'ятровичем також написали, і зараз вже видасться книжка, про що вона? There's a new book coming out with Volodymyr V'yatrovich called Enemy Archives, and it is a collection of Soviet documents that they captured before, during, and after the Second World War, dealing with O'un and U'pa. So we collected this documentary evidence in the Soviet archives about the nationalist movement. We've translated, with the help of Marta Olenek from Montreal, over 1,000 pages, and it's coming out as a major book through McGill Queen's Press in February, March of the coming year. It's a remarkable insight into who the people who joined O'un and U'pa were, what was their ideology, what did they hope for, what did they achieve, and of course the very fact that the Soviets were still fighting them for almost 15 years tells you how strong they were. More importantly, I think, is this presents an accurate and fair and complete account of who O'un and U'pa were as nationalists. And that's something I think we are sadly lacking, because there's been all sorts of, you know, decades of Soviet propaganda, including this Operation Payback stuff, decades of propaganda trying to convince Ukrainians and the rest of the world that Ukrainian nationalism was evil. And it wasn't. It was the struggle of a nation to achieve statehood. And they fought against anyone who came to Ukrainian land and said, we'll be here now, we'll take your land. They fought the Poles, they fought the Germans, they fought the Soviets, the Romanians, the Hungarians, and all sorts of others. Well, what's wrong with that? If someone breaks into my home, I'm going to fight or give up. You have two choices, or, you know, surrender or fight. So they fought, and it's perfectly normal.
Nowhere have I found evidence that Ukrainians attacked another country and said, we'll take a little piece of your country. And of course, this is happening right now. Ukrainians are saying, just leave, go away. We're not interested in occupying part of Russia. Even Kuban, which you could argue was part of Ukraine at one time, Ukrainians aren't saying, we'll take Kuban back. They're saying, what we had in 1991 is what we should have in 2022. That's it. Everybody agreed the borders would stay. Okay, what are you doing here? And the same thing, Ukrainians in the 20s and 30s and 40s and 50s were fighting for what? For an independent, sovereign Ukrainian state, period. What is wrong with that? How is that different from what the Italians wanted, or what the South Africans wanted, or what the Japanese wanted, or the Israelis wanted? You know, we want a state of our own. We want a Jewish state. Why? Well, because we feel safe there. This is our home. Okay, I agree. Fine. Same thing happens for the Palestinians. Everyone wants that. So why should Ukrainians want anything less? So what we suspected turned out to be true. And the only thing, although I don't think this will change in my lifetime for whatever time I still have left on Earth, I'm not sure it'll change in the time, you know, that God grants my daughter on Earth. The poison was planted pretty deep. But the only thing we can try to do is what the good book tells us to do. And that is, when you think back to it, to John, the truth will set us free. So I hope with this book, I've given you the truth. Friends of Ukraine Defense Forces Fund. Your support will help Ukraine's heroes to defend their country. Ukrainians are fighting and dying for their and our freedom, stability and security of the free world, and our Canadian values. Please help them by donating. Українська спілка образотворчих мистецтв Канади УСОМ та Канадсько-Українська мистецька фундація КУМФ ласкаво запрошують на відкриття виставки мистецтв УСОМ «Дух свободи». Офіційне відкриття та зустріч з мистецтвами в неділю 27 листопада 2022 року о 2 годині пополудні в галереї КУМФ. Виставка триватиме в приміщенні галереї КУМФ від 27 листопада 2022 року до 22 січня 2023 року. Ансамблі спілки української молоді «Осередок Торонто», Українська суботня школа імені Юрія Липи, дитячий хор «Жавір» запрошують на музичну виставу «Зимова казка» на основі казки Наталки Попович Ема та Святий Миколай. Квитки для дорослих – $30, діти – безкоштовно. Придбати можна на сторінці у Фейсбуці або в кредитовій спілці «Будучність». В програмі вистава, ручні роботи, розваги, смачна перекуска, кава та солодке, зустріч та фото з гостем свята Лисом Микитою. Неділя 11 грудня 2022 року. Від 2 до 5 години пополудні. Old Mill Brule Room, 21 Old Mill Road, Торонто. Ліга Українок-Канади відділ Торонто запрошує на закарпатські вечорниці, які відбудуться у суботу 3 грудня 2022 року. Litvanian Hall, Mississauga, 2185 Staybank Road, початок 6:30 вечора. За інформацією телефонуйте до Галини Винник 416-763-7002. Спілка української молоді в Канаді закликає усіх небайдужих долучитися до благодійного проекту «Теплом зігрієм серця», щоб діти батьків, які загинули або воюють в АТО, а також діти-переселенці, могли отримати і радіти подарункам від Святого Отця Миколая. Програма «Форум ТВ» підійшла до завершення. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила пекло, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола.
моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої. Повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою. За тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце стай, моя крова зов. Не плач, моя люба.